Майбутнє нашої держави неможливе без розвитку місцевого самоврядування, говорили під час урочистого збирання з нагоди свята у залі засідань міськвиконкому. Сьогодні на органи місцевого самоврядування покладена велика відповідальність за соціально-економічний стан територіальних громад, за благополуччя їх жителів, за створення комфортних умов для проживання мешканців сіл, селищ та міст. Коростень має багатовіковий досвід місцевого самоврядування, наголосив міський голова. Я маю можливість порівняти його гостю цього залу, що, скажімо, 20 чи 25 років тому назад роль депутата і яка сьогодні роль депутата, сьогоднього депутата. Це зовсім різні речі. Тобто, наскільки помінялася свідомість нашого суспільства, наскільки ми помінялися, наскільки нас вимоги виросли, наскільки ми стали відповідальні за те, що робиться біля нас. І я абсолютно вдячний вам всім присутнім в цьому залі, хто чи на громадських засадах виконує свої обов'язки депутата, хто працює в виконкомі і виконує свою роботу. Ми обличчя влади, яку люди нас обрали і з чим нас показують. І оце все, що відноситься до місцевого самоврядування. З нагоди свята Володимир Москаленко вручив грамоти Коростенської міської ради окремим працівникам органів місцевого самоврядування за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розбудову місцевого самоврядування. Були вручені грамоти виконавчого комітету Коростенської міської ради та Житомирської обласної ради. Самоврядні органи в демократичному суспільстві є важливим інструментом реального народовладдя та засобом реалізації інтересів територіальних громад, зазначив депутат Верховної Ради України Володимир Арешонков. Повірте, дуже відповідальна робота сьогодні органів місцевого самоврядування. Якщо ми по-доброму, по-людськи будемо вникати в проблеми, спілкуватися з людьми, це теж дуже велика справа. Тому сьогодні я хотів би подякувати в першу чергу всьому колективу, міськвиконкому, депутатському корпусу, всім, хто працює в системі самоврядування, хто має відношення до цього. І сказати, що ви надзвичайно відповідальні, ви дуже порядні. Дай Бог, щоб ми всі мали можливості вирішити ті складні відповідальні завдання, які сьогодні стоять перед нами. На Коростенщині представницька та виконавча гілки влади демонструють тісну взаємодію та злагоджену роботу. Завдяки такій співпраці у життя втілюється багато перспективних проєктів, які сприяють розбудові Поліського краю. Філософ Бердяєв сказав, влада – це не для того вибрана, щоб був рай. Влада – головне, щоб не було ада. І от тому ми всі працюємо, щоб не було пекла. Тому на сьогоднішній день ми працюємо для того, щоб люди обігрівалися, щоб люди мали навчання, мали роботу, щоб усе було у нас. І я хочу сказати, на сьогоднішній день така влада в місті Коростені є. Шановні керівники, робіть добро. І воно завжди буде оцінене всіми тими людьми, які сьогодні живуть у нашому місті. Я хочу сердечно привітати вас свято і всього вам доброго. Лунали цього дня слова привітання від колег з Коростенського району. Тож нехай день місцевого самоврядування об'єднує нас у спільному прагненні зробити наші міста, села і всю Україну щасливими і багатими.